У Рівному запрацював центр домедичної допомоги. Діятиме він на базі центру ПМСД «Центральний». Там навчатимуть усіх охочих, як правильно надавати першу допомогу до приїзду медиків. Ініціатори – команда громадської організації «Курс порятунку життя». Усі вони – лікарі-екстренки та інструктори Європейської ради реанімації. Колись у мене був прискорбний такий виклик. Ми потеряли пацієнта, і після цього ми от якраз його друзями, Сашою Мельничуком, його друзі, ми спільно вирішили подати на громадський бюджет проєкт. Вперше в 2018 році ми не пройшли, і зі второї попитки і ми змогли реалізувати вже два проєкти, малих два проєкти. Коштом громадського бюджету в місті вже встановили 3 зовнішніх дефібрилятори. Також закупили манекени і обладнання для навчання. Його тривалість орієнтовно 6 годин. Ця програма розрахована на всіх, хто має бажання, але будемо робити все-таки акцент більше на людей, які не мають медичної освіти, тому що зараз це є актуально, бо до приїзду швидкої допомоги, як правило, ніхто не надає допомогу, і тоді шанс на виживання дуже мізерний. Відповідно до інформації порталу ГО «Захист патріотів», 80% випадків раптової зупинки серця стаються поза межами лікарні. Відтак, роль очевидців у таких моментах вирішальна. Чому саме от манекени, чому саме домедична допомога? Тому що в нас є до 5 хвилин, 240 секунд для того, щоб зберігати головний мозок. Якщо швидка їде більше 10 хвилин, ви розумієте, ми приїжджаємо і вже цю людину врятувати дуже важко. Манекени взаємодіють із додатком на мобільному телефоні. Інструктор Микола Куєш демонструє, як правильно виконувати серцево-легеневу реанімацію. Бачите, показує натискання. Бачите, зелені легені засвітилися. Рівненський ЦНАП став одним з тих місць, де коштом громадського бюджету встановили автоматичний зовнішній дефібрилятор. За місяць через центр надання адмінпослуг проходить близько 40 тисяч клієнтів, розповідає його очільниця. Вже 2 працівника центру надання адміністративних послуг в місті Рівному пройшли навчання та отримали сертифікат міжнародного зразка, який дає можливість не думати, не викликати швидку, а одразу надавати клієнту допомогу. Центр домедичної допомоги відкрили у день екстреної меддопомоги, що Європі відзначають сьогодні, 27 травня. А команда ГО «Курс порятунку життя» планує подавати нові проєкти на громадський бюджет, аби поширювати знання про допомогу людям у критичних для життя ситуаціях. Наталія Валяник, Богдан Корб'як, телеканал ITV.